Триває ефір Українського радіо Чернігів. 17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Усиновлення – це захист і турбота про дітей, які залишилися без батьків. Це можливість для них мати повноцінну родину. Яка ситуація з усиновленням на Чернігівщині? Скільки дітей потребує батьківської опіки? Та що змінилося в процесі усиновлення під час війни? Про все це будемо говорити з гостями студії. Заступником начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Станіславом Железним та прийомною мамою Іриною Пінчук. Вітаю вас у нашій студії. Ну і найперше давайте розкажемо слухачам, яка ж ситуація з усиновленням на Чернігівщині. Пане Станіславе, вам слово. На сьогоднішній день одним з головних завдань у сфері захисту прав дітей, воно було і залишається, це створення умов для розвитку і виховання дітей у сім'ях. Особливо актуальності воно набувається зараз під час воєнного стану. Ну, це зрозуміло і природно, що кожна дитина повинна зростати в атмосфері там тепла, любові та заботи. А це, напевно, сім'я більш кращих умов ніхто на сьогоднішній день не придумав. Якими сімейними формами виховання у нас в області охоплені діти? Я хочу сказати, що на сьогодні, по нашій статистиці, у нас в області налічується більше ніж 1800, точніше 1882 дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Це такий юридичний статус, я не буду там про всі деталі розповідати, але внаслідок якихось подій, обставин, ці діти залишилися без батьків. Ну, події можуть бути різні. Наприклад, батьки померли, це дитина-сирота, або батьки були позбавлені батьківських прав, або в зв'язку з якимись причинами не можуть виконувати батьківські обов'язки. Це вже діти, позбавлені батьківського піклування. Ну, їх кількість така, якби, немаленька, на жаль. Наша мета, як представників влади у цьому плані, щоб всі такі діти, вони, якщо трапилось таке нещастя, що дитина вийшла за межі родини, потрібно знайти нову сім'ю. Щоб дитина була в сім'ї, бачила всі ці сімейні цінності, щоб вона знайшла собі шлях правильний в житті. І теж могла в майбутньому теж створити сім'ю. Скільки дітей уже, як кажуть, знайшли собі родину? Переважно більшість дітей, більше 90%, вони вже сьогодні знаходяться у родинах. Якщо взяти ці форми влаштування по чисельності та розповсюдженості, це на першому місці, безперечно, це опіка та піклування. Що це значить? Це влаштування дітей в сім'ї, які перебувають переважно в сімейних родинних відносинах з цими дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, з метою забезпечення їх виховання, освіти, розвитку. На сьогоднішній день в родинах опікунів-піклувальників у нас нараховується по нашому регіону 1217 дітей. Що це за люди? Ну, в переважній більшості це бабусі, дідусі, тітки, дядьки, хрещени, знайомі. Ну, по-перше, напевно, люди з добрим серцем. Тобто, як я казав, що трапилось якесь лихо у родині, але знайшлись родичі, які цю дитину підтримали, забрали до себе. Наступна така форма – це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Це добровільне прийняття за плату сім'єю або окремою особою, яка не перебуває у шлюбі, від 1 до 4 дітей на виховання та спільне проживання. Це в прийомній сім'ї. А дитячий будинок сімейного типу – це прийняття на виховання та спільне проживання не менше як 5 дітей. Ну, від 5 до 10. Загальна кількість разом з рідними в дитячому будинку сімейного типу, скорочені ДБСТ, вона не може перевищувати 10 дітей. Якщо подивитися на статистику, то у нас на сьогодні в області нараховується 32 ДБСТ та 168 прийомних сімей, де на сьогодні утримується 516 дітей. Ну, в чому різниця? Я казав, що в більшості опіка – це якби свої родичі, то прийомна сім'я та ДБСТ – це якби така робота. Що от хтось працює, пробачте, на заводі, ага, хтось там працює чиновником, от є така якби робота виховувати дітей. Тобто ті люди, дітей, які приймають до себе дітей, вони від держави отримують… Так, вони отримують відповідні преференції. Заробітну. Так, так. Це теж сім'я. Дитина знаходиться в сім'ї, в родині. По пріоритетності для дітей найбільша, краща форма – це усиновлення. Тому що це прийняття усиновлювачем у свою сім'ю особи на правах дочки чи сина, що здійснюється на підставі судового рішення. Це те ж саме, що рідна дитина. В
Тобто, якщо дитину усиновили, вона вже як рідна дитина для тих, хто її усиновив. Так, так. Це потрібно якби відзначити. А в юридичному аспекті жодних різниць нема. Це власна дитина з усіма якби правами та обов'язками. Стосовно того, хто хоче бути усиновлювачем. Ну, це все на сьогоднішній день прописано в законодавстві. В сімейному кодексі, в цивільному, відповідних постановах, які цю складну діяльність регламентують. Це дієздатна особа віком від 21 року. Може бути менше, але якщо йде питання усиновлення родича близького, тоді так. Особа, яка повинна бути старша за дитину не менше, ніж на 15 років. Стосовно верхньої вікової межі, ну, раніше була, сьогодні її нема. Вона не встановлена. Може бути подружжя, може бути один з подружжя, але обов'язково тоді згода повинна іншого з подружжя, щоб була. Може бути особи, які перебувають в шлюбі або не перебувають в шлюбі, але по законодавству перевага надається повноцінній сім'ї. Тобто краще, щоб була родина. Не можуть бути обмежені та визнані недієздатними особи, які були раніше позбавлені батьківських прав. Якщо в деяких сім'ях вже були влаштовані діти, але вони вибули з всіх сімей з вини батьків, які перебувають на обліку в психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, не мають постійного місця проживання та постійного заробітку або доходу, страждають на хвороби, відповідно, є такий перелік медичний, були засуджені за злочини за відповідним переліком теж. Ну, і ті, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду. А от взагалі, наскільки от складна ця процедура оформлення чи усиновлення, чи інших форм піклування про дитину? Ну, напевно, з цих форм, що ми з вами обговорювали, саме складна – це усиновлення. Ну, по-перше, прийняття рішення. Це, я думаю, це саме головне. Далі потрібно звернутися у службу у справах дітей. Службу у справах дітей є в територіальних громадах, у кожній, в райдержадміністраціях, в облдержадміністрації. На сьогоднішній день, ну, усиновленнями є така відмінність, що займаються райдержадміністрації та служби справ дітей міських територіальних громад. Але в кожну громаду можна звернутися і там отримати якби кваліфіковану допомогу, скажуть чи направлять куди потрібно. Люди не мають наміри. Починається етап з збору документів. Ага. Потрібно піти в лікарню, пройти медогляд, щоб не було хвороб, які будуть заважати виконувати ці нові батьківські обов'язки. Потрібно взяти довідку із органів поліції, що нема судимості. Я хочу сказати, що при усиновленні, при влаштуванні сімейної форми, є, у людей перевіряються усі судимості, які були. І якщо, наприклад, вона вже давно погашена, але там була скоєна за якийсь там злочин проти недоторканості чи там свободу людини, це статевий який злочин, то така людина даже може пройти там 10, 15, 20 років, а вона не матиме шансів, закон забороняє це робити. Далі потрібно, щоб був відповідний доход у людини. Ну, там по різним формам він якби окремий є. Якщо, наприклад, ми беремо усиновлення, щоб був прожитковий мінімум на кожного члена родини на момент прийняття такого рішення, плюс що на дітей, яких планують усиновити. Далі відповідні повинні вдома бути житлові побутові, умови нормальні. Тобто в обов'язковому порядку прийдуть працівники служби, подивляться, як люди живуть. Далі наступний етап, коли все ж це пройдено позитивно, тоді таких людей направляють на відповідне навчання. Ну, навчання, воно організовується в центрах соціальних служб на сьогоднішній день. І там вже ж підготовлені є психологи, інші спеціалісти, фахівці, які розповідають про труднощі, які можуть бути, навчають, як ці труднощі можна подолати. Далі, після того навчання, вони отримують позитивний висновок про те, що вони можуть бути усиновлювачами. Коли вже люди ці висновки отримують, є у нас відповідна база, ну, як в обласній службі, в районних, міських, так і вона все українська є. Там всі ці люди, вони в базу цю вносяться, ми всі працівники, які мають до цього доступ, бачать,
хто. І, ну, і люди самі ж висловлюють бажання, що кого ми хочемо, якби. Тоді ж починається робота стосовно підбору таких дітей. Ну і давайте ще такої теми торкнемося, пане Станіславе. Війна, широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Як воно позначилося на дітках, які потребують усиновлення, сімейних форм виховання, які залишилися без батьків, можливо, переселенців у нас додалося. Яка ситуація тут? Ну, стосовно переселенців, то дійсно є, приїхали деякі сім'ї з статусними дітьми, не, я про них якби знаю, з Харківської області, з Донецької, які на сьогоднішній день от з міркувань безпеки ж знайшли прихисток на Чернігівщині. Угу. Є дитячий будинок сімейного типу, теж переїхав до нас в місто Ніжин. Стосовно наших от дітей, деякі разом з законними представниками, це і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, і опікуни, вони виїхали за кордон. Деякі поки що, наприклад, не повертаються, деякі вже повернулися, деякі повернулися, потім поїхали, потім знову приїхали. Ну, такий постійно броновський рух відбувається, то наше завдання ж, якби, те, щоб обов'язково ці процеси відслідковувати, допомагати, чим можемо вже. Ну, за кордоном не все так просто, на жаль. Ага. Але ж працюємо. Ну що ж, а тепер давайте поспілкуємося з прийомною мамою Іриною Пінчук. Добре. От скажіть, будь ласка, от чому ви вирішили зважитися на такий відповідальний крок і взяти у родину дитину? Ну, взагалі, в мене були вже такі думки, тому що я живу сама, в мене немає чоловіка, власних дітей я не маю. І оскільки я працюю в школі, були в нас діти, які були вже під опікою, які приходили з прийомних сімей, да, і ну, нормальні діти нічим таким не відрізняються, нічого страшного в них немає. І собі задумався, можливо, я б змогла комусь допомогти. От такі якби зародилися в мене думки. І цікавилася, але було страшнувато, чесно скажу, тому що... Ну, як, ти не знаєш дитини, ти не бачиш, але з іншої сторони, кожного року до нас приходять діти нові, можна сказати, спочатку чужі, тому що я ж кажу, простіше, можливо, тому що ще в школі, я ж кажу, працюю. То ти вже просто до того звикаєш, що просто треба якби трошки познайомитися з цією дитиною, а вони собі самі тобі розкриються і самі все розкажуть. А до речі, у вас хлопчик, дівчинка? У мене хлопчик. Хлопчик. І так склалися обставини, що моя дитина – це якраз таки мій учень. Ага. Він опинився в складній. Так, ви з ним познайомилися в школі? Так, да, ми з ним познайомилися в школі, я в нього викладала математику. Опинився він в складних життєвих обставинах, і є така, як один з видів, що на момент, поки вирішується, там дають мамі або родині виправитися, да, тобто там щось це, можна влаштувати дитину в сім'ю знайомих або родичів. Ну, на певний, звичайно, термін. І його влаштували в мою родину. Але почалася війна, і зрозуміло, що тоді було не до того, щоб там юридично всі звертати, да, там увагу на якісь критерії, а дитина вже в мене зрозуміла, що я не можу її просто взяти і вигнати. Тобто влаштувала його якби тимчасово, да, але через воєнні через дії? Воєнні через воєнні дії він, да, він у мене затримався, ми з ним пережили окупацію, потім знову ж таки, коли почалися всі юридичні вже оформлення і так далі, ну вже настільки до нього звикла, що просто-напросто... Ну, все, оформлюємо опіку, стаємо прийомною родиною. Ну, а от дивіться, он пан Станіслав розповідав, що і навчають уже так, кандидатів. Так, так, їздили. Ви проходили таке звичайно, навчання, звичайно. Це допомагає? Допомагає. Допомагає, тому що ти краще розумієш, що ти починаєш взагалі розуміти краще дітей, які в таких ситуаціях опиняються, так, як їх просто беруть. Тобто, по суті, нас ставлять ці самі умови, в яких опиняються діти, і ну, як, змушують пережити це психологічно. Тобто, ми це розуміємо. І я вам хочу сказати, наші зустрічі були дуже емоційними. І, ну, тобто, тренери казали, можливо, група така, можливо, воно завжди так, тому що... До сльоз. Ми там все дуже глибоко це переживаєш. Насправді там дійсно працюють професіонали, які можуть донести те, що відчувається дитина і те, що вона взагалі. І навіть я ж кажу, що дуже багато різних практичних занять, практичних дійсно історій життя і щасливих, і можливо не дуже, як там діти можуть робити. Але головне терпіння і любов.
або любов і терпіння. Це такі дві, знаєте, так, характеристики, які на шаль цих Терези, вони мають бути в рівновазі. Тому що якщо цього не буде, ти не зможеш просто стати прийомним. Угу. А ваш синочок, до речі, як його звати? Богдан. Богдан. Мамою називає? Мама не називає, він називає мене Ірина Миколаївна, це вже просто в крові. А, із шкільних років. Так, да, ну, це да. Шкільних років, тому він називає. І якби не переходить поки що. Ну, в принципі, як сказати. Ну, але оцей зв'язок уже родинний, він відчувається? Я так думаю, що є, так. Ну, у всякому випадку, як сказати, є такі риси, от як я зі своєю мамою спілкуюся, так, то і у нас таке йде спілкування, то я вважаю, що так. Угу. Тому що довіра, да, довіра, ми можемо сісти ввечері, просто поговорити, там десь він щось, правда, зараз уже ж він до мене прийшов 15 років, було зараз 17. Ну, так уже да, дорослий він уже майже. Дорослий, да, він уже в мене дорослий, і такий вже ж починає щось не розказувати інколи, бачу, що не так, що там все ок, так, все ок. Ну, кажу, добре, якщо захочеш, прийдеш, розкажеш. Але ж уже плани якісь будуєте, оскільки, якщо вже 17 років, то... Ну, він взагалі зараз також навчається на газоелектросварщика, він навчається, але в нього плани поступити, навчатися далі. Якби я це підтримую, ось потихеньку готуємось до НМТ, тому що можу здавати буде в наступному році. Цьому не здавав, бо ми ще вчитися півроку, але у нього дуже гарна база у його училищі, там, де він навчається, і там гарні вчителі, майстер його дуже сильно підтримує. Тому ну, розумна дитина мені досталася. Дуже любить посперечатися, щось довести, особливо сторічні теми, це взагалі його... А от ви знаєте, от ще хотів таке запитання вам задати. Чи не думаєте ви, що от усиновлення, от дитина, яку ви взяли до себе в родину, це не просто бажання, а це якесь, може, і Боже проведіння? Я в цьому навіть більше, чим впевнена, тому що я ж кажу, що я за цим замислювалася, а тут воно так склалося навіть, тобто показала і ще всі етапи ми з ним пройшли, ну, я не думаю, що взагалі, що робиться це просто так. Я дуже багато знаю також історій, що родини, які не мають сімей, вони беруть дитину під опікою, воно появляється або налагоджується. В будь-якому випадку, якщо огорнути дитину любов'ю, то любов ця й повертається тобі. В будь-якому випадку. Я це знаю навіть не по прийомній родині, по своїй чи по іншим, якщо ти в школі навіть працюєш. Якщо ти дітям даєш, воно все одно тобі. Що ти даєш, то тобі повертається. І, пані Ірино, якщо от нас хтось слухає і хтось ще вагається брати до себе в родину дитину без батьківської опіки чи не брати, що б ви таким людям сказали, що порадили б? Якщо є бажання, то, звичайно, брати, тому що ви, ну як, ви отримаєте ще одного члена родини, який буде також вас підтримувати і також вас любити. Не буде все так гладко, не вірте. Я навіть цього говорити не буду, що все буде гладко і чудово. Звичайно, що не буде. Звичайно, що враховувати треба особливості характера, особливості і підлітковий вік, він буде себе проявляти. Але все одно, як мінімум, стане цікавіше жити на білому світі, стане більше про кого турбуватися. Більше, ну як, дорослішим, можливо, більше станеш. Чому? Тому що більше відповідальність на тобі стане, як на батьку. Це буде для тебе нове, але якщо ти вже береш дитину, ще раз, да, ви правильно сказали всі, що дитина – це не іграшка. Це не так, що взяв, погуляв, вона тобі не сподобалася, ти її викинув. Якщо ти вже зважився на цей крок, або людина роздумує, то треба перш за все дійсно вирішити, чи хочеш ти взяти на себе цю відповідальність, чи хочеш ти зіштовхнутися з якимись перепонами, труднощами. Я ж кажу, я не думала, що я ще буду кудись поступати. Я не думала, що я буду там хтось, ну, тобто собі звик, що ти там хворієш, ну, що там, випив таблетку на роботу, побіг чи вже лікарняне. А тут у тебе вже дитина хворіє, все, тобі вже треба нові якісь турботи, нові заботи. Не буде нові легко. Нові обов'язки. Нові обов'язки, так. Але, знову ж таки, дійсно головне – це вирішити. Чи готовий ти на себе це взяти, чи не готовий. Якщо є впевнені, що готовий, то треба брати. І міняти своє життя. Да, на краще. А ми тоді допоможемо. Я хотів да. Поєднатися, як словам пані. Тому що допомагають, насправді. Якщо маєте собі сили, якщо труднощі вас не пугають,
тоді, будь ласка, звертайтесь до служби у справах дітей. Є відповідні у нас сайти, там є всі телефони. Будь ласка, телефонуйте, розкажемо, спрямуємо. Порадимо. Отже, день усиновлення в Україні. Його дату 17 вересня, як пан Станіслав говорив, обрали не випадково, адже вона збігається з християнським святом віри, надії, любові та матері їх Софії. І це символічно, бо кожна дитина хоче і має право зростати в родині з мамою і татом. Це з одного боку, а з іншого – це можливість реалізувати свій батьківський потенціал тим, хто має бажання, сили, віру, надію і любов. І про все це ми говорили сьогодні з гостями студії, заступником начальника служби у справах дітей облдержадміністрації Станіславом Железним та прийомною мамою Іриною Пінчук. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам – за увагу.